Щорічно, в останню неділю жовтня, в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника – професійне свято всіх представників дорожньо-транспортної галузі. Напередодні цього дня ізмельське телебачення розкаже вам про одних з представників цієї галузі – військових водіїв. Вже багато років, тісно співпрацюючи з ізмаїльським прикордонним загоном, ми помітили, саме військові водії відіграють неабияку роль у вчасному виконанні певних завдань на кордоні. Мобільність прикордонних підрозділів залежить в тому числі і від транспорту. Сьогодні ми знаходимося в автопарку Ізмаїльського прикордонного загону. Хто такі військові водії? Чим вони займаються? Давайте дізнаватися разом. Надійна та справна техніка дійсно грає велику роль в охороні та захисті державного кордону України. Неодноразово міцна броня та маневреність ставали на захисті життя прикордонників під час виконання обов'язків щодо захисту країни. Ми пишаємося тим, що в наших рядах служать дійсно професіонали своєї справи. Наш водійський склад готовий будь-яку мить за лічені хвилини виїхати в визначений район. Автопарк Ізмаїльського прикордонного загону оснащений усією необхідною технікою. Тут є броньовані машини, крази, БТРи, спеціальні машини та багато іншого. На озброєнні прикордонного загону є велика кількість різних видів транспорту. Зокрема, це легкові, спеціальні та броньовані машини, які забезпечують безпеку військовослужбовців у разі бойових дій. Однак і це ще не все. Зовсім нещодавно автопарк поповнився новою технікою. Ізмаїльський прикордонний загін, як і, в принципі, вся Державна прикордонна служба, постійно оновлює свою техніку. Якщо ви бачили, нещодавно Ізмаїльський загін поповнився одним легковим автомобілем – це «Шевроле» та трьома мотоциклами. Наш автомобільний парк забезпечений відповідними ремонтними боксами, мийками, а також іншими службовими приміщеннями, за допомогою яких здійснюється підтримання у належному стані військової техніки. Взагалі автомобільною службою керують офіцери, які здобули освіту у вищому військовому навчальному закладі. У 21-му році закінчив Національну академію державної прикордонної служби за напрямком автомобільний транспорт. Проходжу службу у 17-му прикордонному загоні. Основна задача автомобільної та бронетанкової служби – це забезпечення оперативно-службової діяльності. Тому що без транспортних засобів я не уявляю охорону державного кордону. Перед тим, як сісти за кермо, військові водії проходять технічний огляд автомобіля. Його проводить безпосередньо водій спільно з начальником контрольно-технічного пункту. Крім цього, водії проходять медичний огляд. І лише після всіх необхідних процедур черговий автопарку випускає автомобіль в рейд. Не обійтися і без правил дорожнього руху. Для особового складу відведені спеціальні часи підготовки, в ході яких усі вивчені норми і правила теоретично закріплюються. Я, як офіцер автомобільної та бронетанкової служби, безпосередньо беру участь у підготовці водіїв, тому що професія водія – це професія, яка пов'язана з небезпекою. Безпосередньо провожу заняття з водіями по теоретичній частині, практичній частині та будовою автомобіля. В ході зйомки сюжету ми відкрили для себе багато цікавих речей. Приміром, у прикордонників є своя військова автоінспекція, яка перевіряє та відповідає за безпеку дорожнього руху. Найголовніше завдання інспектора Служби безпеки дорожнього руху – це безпека транспортних засобів, а також переміщення і супровід колон в межах гарнізону, також за межами гарнізону. Ізмаїльське телебачення вітає водіїв, військових водіїв та усіх представників галузі з професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я та благополуччя. Нехай ваша дорога буде гладкою та рівною, а на шляху завжди горить зелений колір. Користуючись нагодою, від імені керівництва прикордонного загону, вітаю всіх водіїв з їх професійним святом. Бажаю всього найкращого, головне – це здоров'я. І, як кажуть у водіїв, ні гвоздя, ні жезло. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.